Президент вніс до парламенту свій проект закону про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення чиновників. Глава держави зазначив, документ має статус невідкладного та розроблений з урахуванням усіх зауважень Конституційного суду. Нагадаю, у вівторок увечері Конституційний суд ухвалив рішення скасувати статтю Кримінального кодексу, яка передбачала відповідальність за незаконне збагачення посадовців. Сьогодні ми повинні зробити все від нас залежне для того, щоб перекрити будь-які можливості для незаконного збагачення. Забезпечити розслідування всіх кримінальних справ і невідворотність покарання за незаконне збагачення. Хочу наголосити, що я сьогодні ранком підписав і зараз я даю доручення зареєструвати президентський законопроект